Смертельний вірус, карантинні обмеження і новий локдаун. За останній рік ці речі стали справжнім стресовим тлом для нашого життя. COVID-19 загрожує не лише фізично, а й психологічно. Навіть тим, хто недуги не підчепив. Столиці на порозі нового локдауну. Тому що робити, якщо нова ковідна реальність тисне понад силу, то як цей непростий час використати з користю? Дивіться далі у сюжеті. Так, мої плани на наступний тиждень. Ось вони. Похід в кіно. Одразу мінус. Це вже хіба після локдауну. Купівля кросівок. В принципі, можна онлайн, але не люблю купувати те, чого не можу поміряти. А раптом розмір не підійде теж після локдауну. Генеральне прибирання в квартирі. Можна, але мені треба новий фільтр для пилососа теж після локдауну. Кажуть, що людина – це істота, яка звикає до будь-чого. Півтора роки тому ми навіть не чули цього слова «локдаун». А зараз воно вже стало чимось звичним, буденним. Але звикнути не значить прийняти. Ковідна реальність загалом і новий локдаун, зокрема, нависають відчутним психологічним пресом. Пандемічні правила та обмеження уже сильно набридли українцям. Звісно, так втомився. Воно завжди в житті так хочеться, щоб менш цих ограничень було. Ну, а так, якщо треба, то треба. Так. Звичайно, що втомився. Постійно одягати маску, постійно контролювати дистанцію, постійно думати, що робити перед тим, як це робиш, там є деякі нюанси. Епідемія коронавірусу – подразник, який настільки затягнувся в часі, що може стати хронічною психологічною проблемою для багатьох. Вакциною для морального здоров'я спеціалісти називають задоволення. Радять займатися будь-чим, що подобається і важливо, не викликає навіть мінімального внутрішнього напруження. Не орієнтуватися на те, що мені скажуть, о, я молодець, я пройшов ще 3 онлайн-курси або вивчив ще 3 там, мови якісь певні. Ні. Треба запитати себе, що я можу для себе зробити, щоб я відчув задоволення зараз. І певним чином зміг якусь певну розрядку отримати від тої напруги, яку я відчуваю. Попри те, що новий локдаун принесе незручності та складнощі, українці здебільшого вітають таке рішення. Підтримую, звичайно, коли десь до 20 тисяч у нас хворих. Звичайно, підтримую. Ну, я думаю, так. Да. Ну, так, да, мабуть, лучше все-таки, так. Да. Більше да, чим ні. Я думаю, якби ми пересиділи все вдома, то все би швидше закінчилось. Рік тому лише щодругий схвалював запровадження локдауну задля нормалізації ситуації. Нині таких 2/3. Українець боїться заразитися коронавірусом, причому боїться більше за своїх близьких і рідних, ніж сам за себе. А крім того, українець підтримує, як і підтримував, зрештою, всі карантинні обмеження, які вводить українська влада. На сьогодні понад 60% українців підтримують введення жорсткого локдауну. Усі незручності та обмеження вартують набагато дешевше, ніж людське життя. І тому цей час таки треба перетерпіти, кажуть українці. Ще трошки удачі, бо як попадеш туди, то там вже удача треба. А поки що терпіння і здоров'я. Антон Куцуконь, Артем Ващенко, Володимир Черенков. Спецкор 2+2.